комусь не сподобалося. Тому що вони бояться? Бояться вас. Вже в обід мені подзвонили і сказали, тебе звільнили, напиши заяву за власним бажанням. Так от, я хочу сказати, що мене просили промовчати про це, не говорити, але змовчати я не можу, тому що я розумію, що за мною могли би піти і інші журналісти, і інші телеканали могли би замовчати. Якщо замовчать телеканали, це найстрашніше, тому що людям потрібна підтримка тут. І мені здається... Великі молодці, тому що без вас цього всього було б неможливо. І чим більше буде вас, чим більше людей буде збиратися на цьому Майдані, тим більшою силою ми станемо. Тому що насправді буквально один заклик в інтернеті, який зробив там Мустафа Найєм, я думаю, що крім Мустафи Найєма, ще багато інших людей зробили на своїх сторінках ці заклики. Вони отримали дуже багато поширень одномоментно. Тобто я сиділа і дивилася, як відбуваються ці кліки, буквально одна хвилина, одне поширення, одна хвилина, одне поширення. І мушу сказати, що коли я написала свій пост в Фейсбуці, я написала без великої надії про те, що там хтось про це розповість. Мені просто хотілося поділитися, скажімо так, з друзями. Але коли цю хвилю підхопили всі ви донесли цю інформацію до своїх друзів, а це, можливо, підштовхнуло когось прийти на Майдан, можливо, підштовхнуло когось перестати боятися. Тому що найстрашніше, що може бути, це страх. Це ті ниточки, за які нас тримають і змушують, як маріонеток, рухатися під їхню дудку, танцювати те, що хочуть вони. А ми не можемо танцювати. Ми повинні доносити правду, ми повинні бути щирими, ми повинні бути самі собою. Тому що наша зброя – це правда, наша зброя – це любов. Любов до кожного з нас, любов до батьківщини, любов до України, любов до своєї сім'ї, до сімейних цінностей. Це те все, що робить нас українцями, це те все, що нас гуртує. Так от, ми повинні зараз зробити дуже важливу річ, так само, як підтримували ви мене, підтримували вихід людей на Майдан в перший день. Ми повинні зараз доносити до людей в Фейсбуці, тому що соціальні мережі – це дуже велика сила. Ми повинні зробити перепости інформації тієї, яку озвучив пан Юрій Луценко, що завтра нас має бути 50 тисяч як мінімум, а то і 100 тисяч, тому що тоді ми можемо змінити світ. І кожен з вас, якщо зробить отаке поширення і розповсюдить між своїми, там, скільки у вас підписано, не знаю, тисячі, в когось 300, в когось 100, ця інформація піде просто величезною хвилею. Завтра на Майдані має бути дуже-дуже багато людей. Я дуже вдячна кожному з вас, тому що те, що робите ви, це дуже велика робота. Насправді, ви герої, і ви є влада, ви є реальна влада. Ви повинні довести і показати всім, хто згори, що вони можуть вас боятися, тому що ви є сила. Я вас дуже люблю, я дуже вдячна за можливість послужити вам, і я хочу, щоб кожен з вас міг зробити те, що він хоче, від душі щиро тут, на Майдані, комусь чимось якось допомогти. Кожен з вас має величезні таланти, приховані, можливо, хтось розкриється. Люди тут так міняються сильно, тому що тут настільки велика, сильна енергетика. І все це завдяки тому, що ми всі разом, Україну ми зможемо поміняти тільки разом, і разом ми досягнемо дуже і дуже багато. Я вас люблю. Ви молодці. Дякую. Без роботи, але з вашою підтримкою. І ми її відчуваємо. Дякую, Велетенський. Я скажу, класна штука Фейсбук. Чесне слово, тому що можна сказати так, що Таня, вона дала слово не давати цю інформацію ні на Українську правду, ні на телекритику. Вона своє слово стримала. Вона просто написала це в Фейсбуці, і через 4-5 годин ця інформація з'явилася і на Українській правді, і з'явилася на телекритиці, і на інших інтернет-сайтах. Але наше завдання, як то кажуть, виросли ноги, та, щоб Фейсбук...